Розділ 22 Отже, як з'ясувалося, наше становище тепер навряд чи можна було б вважати кращим, ніж тоді, коли ми думали, що поховані живцем під обвалом. Ми не бачили для себе іншого виходу, як або загинути від руки дикунів, або скніти жалюгідним животінням, потрапивши до них у полон. Звичайно, ми могли якийсь час переховуватися в найнеприступніших місцях гір, а в разі крайньої потреби, і в тій тріщині. З якої ми щойно вибралися. Але незабаром почнеться довга полярна зима, і ми неминуче або загинемо від холоду й голоду, або нас викриють, коли ми спробуємо забезпечити себе найнеобхіднішим. Долина буквально кишіла дикунами, багато з них, як ми тепер побачили, прибули сюди на пласких плотах з островів, які лежали на півдні, безперечно, для того, щоб узяти участь у нападі на Джейнгай та в її розграбуванні. А шхуна все ще спокійно стояла на якорі, і люди на борту навіть не здогадувалися про те, яка їм загрожує небезпека. Як хотілося нам у цю мить бути поруч із ними? Адже ми могли б або сприяти нашому спільному порятунку, або загинути разом з ними в бою, захищаючись від нападу. Та ми не мали навіть змоги остерегти своїх товаришів, не наражаючи себе на смертельну небезпеку, і водночас. Навряд чи вони здобули б із нашого попередження якусь користь. Якби ми вистрелили з пістолета, вони, звичайно, зрозуміли б, що сталася біда, але звук пострілу не міг повідомити, що їм слід негайно вийти в море. Поєдиний їх порятунок був у цьому не міг дати їм знати, що вони більше не зв'язані жодними поняттями честі, бо їхніх товаришів уже нема серед живих. Почувши постріл, вони не зробили б нічого понад ті заходи. Що їх уже було вжито для відбиття нападу ворога, який саме готувався напасти. Отже, мало користі і дуже багато шкоди міг принести наш постріл, і після тривалих роздумів ми відмовилися від цього наміру. Наступною нашою думкою було пробитися на берег, захопити одне з чотирьох каноє, що стояли в глибині затоки, і спробувати допливти до шхуни. Але незабаром нам стало очевидною. Цілковита нездійсненність цього відчайдушного плану. Вся місцевість, як я вже згадував, кишіла дикунами, котрі ховалися в кущах та поміж скель, щоб їх не помітили зі шхуни. Зовсім близько від нас, перегороджуючи єдину стежку, якою ми могли б потрапити на берег у потрібному нам місці, стояв весь загін воїнів у чорних шкурах на чолі з самим тувітом. Вони, мабуть, чекали підкріплень, щоб розпочати штурм нашої Джейн. Та й у самих каноє, причалених до берега, сиділо повно дикунів, правда, не озброєних, але зброя, думаю, була в них на похваті. Через півгодини ми побачили, як із запівденного південного мису затоки з'явилося 60 або 70 чи то плотів, чи то плоскодонних човнів з виносними кочетами. А в них безліч дикунів. Здається, вони не мали іншої зброї, крім коротких київ та каміння, складеного на дні човнів. У ту ж мить із протилежного боку посунув ще численніший загін, озброєний тією самою зброєю. Водночас інші дикуни повибігали з кущів у глибині затоки, швидко розсілися по чотирьох каное і вмить відчалили від берега, щоб приєднатися до нападників. Відбулося все скоріше, аніж я писав ці рядки, і, немов чарами, Джейн Гай раптом опинилася в кільці від чайдухів, які вирішили захопити її нехай там що. Не було найменшого сумніву, що вони таки її захоплять. Хай би як відважно захищалися ті шестеро, вони не змогли б довго витримати битву при такому співвідношенні сил, не змогли б навіть дати раду гарматам. Я гадав, вони взагалі не чинитимуть опору. Але в цьому я помилився. Вони швидко вибрали якірний ланцюг і розвернули шхуну правим бортом, щоб зустріти гарматним вогнем каноє, які були вже на відстані пістолетного пострілу, а плоти за чверть милі з навітряного боку. Невідомо з якої причини, найімовірніше, внаслідок хвилювання наших бідолашних товаришів, що зрозуміли, в якому безнадійному становищі вони опинилися, гарматний залп не дав бажаних наслідків. Жоден човен не був пошкоджений, не поранило жодного дикуна. Картеч лягла на воду ближче і перелетіла над їхніми головами. Їх приголомшив лише гуркіт та дим, який окутав каноє такими густими клубами, що я навіть подумав, чи не відмовляться дикуни від свого наміру і не повернуться на берег. І вони, напевне, так би й зробили, якби матроси на шхуні здогадалися відразу за гарматним залпом дати залп із рушниць. Оскільки каної були вже близько, він неодмінно скосив би багатьох тубільців, чого вистачило б для того, щоб зупинити їх, а тим часом наші встигли б дати бортовий залп по плотах. Але замість цього вони відразу кинулися на лівий борт, щоб зустріти гарматним вогнем плоти, і дикуни в човнах устигли отямитись від переляку і переконатися, що ніхто з них не поранений і не вбитий. Гарматний залп з лівого борту був успішний. Коли чавунні жерла вивергнули вогонь і картеч, сім або вісім плотів розлетілися на друски і було вбито на повал три-чотири десятки дикунів, а понад сотню скинуто у воду й жахливо покалічено. Решта, на смерть перелякані, почали квапливо веслувати назад, навіть не підібравши поранених, які борсилися у воді то там, то там, не людськими зойками, благаючи допомоги. Одначе цей великий успіх прийшов запізно і уже не міг урятувати наших хоробрих товаришів. Понад півтори сотні дикунів з каноє були вже на борту шхуни, причому більшість видерлася на палубу по ланцюгах та по абордажних сітях ще до того, як матроси піднесли запал до гармат лівого борту. Ніш... Бачачи все це. Тубільці на плотах оговталися від страху і налетіли хмарою, аби урвати свою частку здобичі. Через п'ять хвилин Джейн, пограбована й понівечена, являла собою жалюгідне видовище. Палуба була розбита й розламана, Такелаж, ж, вітрила, корабельне начиння усе зникло мовчарами. Кінець кінцем, підштовхуючи шхуну з корми, підтягуючи її линвами з каноя. Тисячами пливучи з боків та підпираючи борти, мерзотники випхали шхуну на берег. Якірний ланцюг давно впав у воду і піднесли її як воєнний трофей ту вітові, котрий під час битви, як і годиться досвідченому воєначальнику, зайняв спостережний пост у безпечному місці в горах. Але тепер, коли йому на радість було здобуто повну перемогу, милостиво спустився вниз зі своїми воїнами в чорних шкурах. Щоб узяти участь у розподілі здобичі. Коли ту від зі своїм почтом пішов на берег, ми змогли покинути свою схованку і обстежити місцевість навколо неї. Ярдів за п'ятдесят від виходу з ологовини ми натрапили на невеличке джерело і втамували справу, яка вже добре нас мучила. Недалеко від джерела росло кілька кущиків, схожих на ліщину, про які я вже згадував. Попробувавши горіхів, ми дійшли висновку, що їх можна їсти, і на смак вони схожі на звичайний англійський фундук. Ми наповнили ними капелюхи, віднесли їх до своєї схованки і повернулися, щоб не збирати ще. Поки ми клопоталися горіхами, в кущах почулося шародіння, яке мало не змусило нас покритьки відступити до свого притулку. Але тут з гілля повільно і досить таки незграбно злетів великий чорний птах із породи бугаїв. Я був захоплений зненацька і завмер на місці. Але Петерс не розгубився. Він стрибнув на птаха, поки той не встиг піднятися вгору і схопив його за шию. Птах розпачливо пручався і пронизливо кричав, і ми вже були подумали, чи не ліпше випустити його, щоб не привернути увагу дикунів, які, можливо, ще шастили десь поблизу. Одначе удар мисливським ножем примусив жертву замовкнути, і ми віднесли її до своєї схованки. Вітаючи себе з тим, що тепер за будь-яких обставин ми не помремо з голоду принаймні тиждень, бо маємо чималий запас свіжого м'яса. Ми знову вибралися на розвідку і тепер зважилися відійти на значну відстань униз по південному схилу, але більше не знайшли нічого, що годилося б на харч. Тоді ми назбирали сухого гілля і швидко повернулися до схованки, бо великий гурт дикунів саме повертався з награбованим добром у село. Йдучи дном у щелини, і ми боялися, щоб вони нас не помітили, коли проходитимуть біля підніжжя гори. Наступною нашою турботою було якомога ліпше замаскувати свою тимчасову оселю, і з цією метою ми затулили гіллям ту саму діру, крізь яку побачили клапоть голубого неба, коли вибралися із засипаної тріщини на виступ скелі. Ми залишили тільки невеличкий отвір, щоб спостерігати за затокою. Не ризикуючи бути поміченими знизу. Ми були цілком задоволені своєю роботою. Тепер нас ніхто не виявить, принаймні поки ми сидітимемо у своєму сховку і не з'являтимемося на схилі гори. Ми не знайшли жодних слідів, які підтверджували б, що дикуни бували в цій улоговині. Але разом з тим. Коли ми обміркували припущення, що розколина, завдяки якій ми сюди дісталися, утворилася лише внаслідок сьогоднішнього обвалу з протилежного урвища і іншого шляху сюди, можливо, й немає, радість, що ми перебуваємо в безпеці від нападу, була затьмарена сумнівом, а чи зможемо ми взагалі звідси спуститися, і ми вирішили ретельно обстежити всю верш. Вони вже цілком розбили шхуну і готувалися підпалити її кістяк. Незабаром з головного люка завалував густий дим, а трохи згодом з бака вихопилися величезні омахи полум'я. Такелаш, щогли і рештки вітрил спалахнули відразу, і вогонь швидко охопив палубу. Проте багато дикунів усе ще юрмилися навколо судна. Збиваючи з корпусу Болти та інші мідні залізні частини великими каменюками, сокирами та гарматними ядрами. Всього ж у безпосередній близькості від шхуни зібралося на березі в каноє на плотах не менше як 10 тисяч тубільців, не рахуючи тих юрм, які, навантажившись трофеями, подалися вглиб острова або переправилися на сусідні острови. Тепер ми чекали катастрофи, і наші сподівання справдилися. Спочатку був сильний поштовх, який ми у своєму сховку відчували так чітко, ніби крізь нас пропустили електричний розряд, але видимих слідів вибуху не з'явилося. Дикуни були, вочевидь, налякані, і на мить припинили вовтузитись і галасувати. Та тільки-но вони знову взялися до діла, як з-під палуби пробилися клуби густого диму, чорного, важкого, мов грозова хмара. Потім, мов би, із самих нутрощів розбитого корабля, шугнув високо вгору, не менш як на чверть милі, вогненний стовп. Далі полум'я пішло в шир, утворивши величезну яскраво червону кулю, а через мить повітря чарами, наповнилося неймовірним хаосом з уламків дерева та металу, з пошматованих людських тіл, і нарешті пролунав вибух, такий потужний, що нас у нашому сховку повалило з ніг. У горах прокотилася могутня луна, а з неба посипався густий дощ дрібнесеньких уламків. Вибух знищив набагато більше дикунів, ніж ми сподівалися, отак вони розплатилися за свою підступність. Загинуло, мабуть, не менше тисячі, і принаймні стільки ж було жахливо скалічено. Вся поверхня затоки була всіяна тубільцями, що розпачливо борсилися у воді, а на березі справи стояли навіть гірше. Дикуни були настільки приголомшені катастрофою, якою так несподівано закінчилася їхня перемога, що навіть не намагалися допомогти один одному. Аж раптом ми помітили дивну зміну в їхній поведінці. Після цілковитого заціпеніння їх, здавалося, опанувало неймовірне збудження, і вони, як божевільні, заметушилися на березі, добігали до одного місця і повертали назад, дико волаючи таке лілі, таке в усій їхній поведінці проступали жах, лють і водночас невтримна цікавість. Невдовзі великий гурт дикунів кинувся в гори, і незабаром вони повернулися з кілками в руках. Вони пішли туди, де зібралося найбільше людей, юрма розступилася, і ми побачили те, що так схвилювало тубільців. На землі лежало щось біле, але що саме, ми відразу не могли роздивитися. Та нарешті здогадалися, що то було опудало звіряти з яскраво червоними зубами та пазурями, якого ми підібрали в морі 18 січня. Тоді капітан Гай звелів зняти з нього шкуру і набити опудало, бо хотів привезти його до Англії. Пам'ятаю, перед самою висадкою на острів він дав якісь розпорядження, і опудало принесли до кают компанії і поклали до скрині. А зараз вибухом його викинуло на берег. Але чому воно спричинило такий переполох серед дикунів? Цього ми не могли зрозуміти. Хоча вони і з'юрмилися навколо опудала, але підійти до нього близько ніхто не наважувався. Поступово тубільці, які повернулися з гір, обнесли те створіння огорожнього.